Студенти будуть рити окопи замість практики, ухилянти платять подвійні тарифи таксі, а чоловікам не видають кредити. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і пишіть у коментарях, який наймерзенніший фейк ви бачили нещодавно. Отже, почнемо. Жах. Студентів замість виробничої практики відправлятимуть рити окопи в Ірпінь. Бідні діти, міг би подумати той, хто бачив подібні повідомлення, які нещодавно розлетілись мережею. Буцімто подібне оголошення висить на стіні одного з київських університетів. Що ж, за зворотнім пошуком ми знайшли університет, який зображено в оголошенні. Це Київський національний університет будівництва та архітектури. Також герб в оголошенні збігається із гербом університету. Однак на сайті вишу та у його соцмережах немає оголошення про проведення відповідної практики. На сторінці КНУБА у розділі «Договори з базами практик» відсутні військові підрозділи. Окрім цього, у договорах вказано, що сторона, яка приймає студентів, зобов'язується не використовувати працю здобувачів освіти на роботах та посадах, що не відповідають програмі практики та майбутній спеціальності. Ви скажете, але ж воєнний стан міг би внести свої корективи. Окей, а як вам таке? В КНУБА немає груп КН-18, КН-19. 15 вказаних в оголошенні. До того ж, в оголошенні не вказали точну дату початку практики. Все це вказує на підробку оголошення. І перш ніж перейти до наступного фейку, просимо поставити вподобайку та підписатися на наш канал. А як вам таке? Дискримінація. Чоловікам перестали видавати кредити, посилаючись на воєнний стан. Натомість банк пропонує оформити позику на когось із родичів жіночої статі. Уже пахне горілим, однак подібні скріншоти нібито з чату допомоги онлайн від Приватбанку днями активно поширювалися телеграм-каналами. Здебільшого проросійськими, але ніколи ж не знаєш, де фейк вилізе наступного разу і хто на нього поведеться. Тому розповідаємо, що і до чого. На підробленому скріншоті банк, посилаючись на воєнний стан, відмовляється надати кредит користувачу. Натомість йому пропонують оформити кредит на родичку. У скріншоті навіть посилаються на політику умов та правил надання банківських послуг, наче їх хтось читає. А треба було б. Адже у названому пункті прописуються не умови надання кредитів, а обов'язки банку. Правила надання кредитів прописуються взагалі в іншому розділі. Крім того, навіть у правильному розділі немає нічого про подібні зміни. І загалом там не розрізняють клієнтів за статтю. А ще інтерфейс справжнього чату відрізняється від того, що на скріншотах. А тепер давайте подумаємо логічно. Чи призвела б подібна зміна умов кредитування до резонансу у ЗМІ? Ну, певно, що так. Утім, у українських медіа немає жодних згадок про таке нововведення. Насправді, головним критерієм під час рішення щодо схвалення кредиту є кредитна історія. На сайті Приватбанку зазначено, що 80% відмов у видачі кредиту відбуваються саме через негативну кредитну історію. Тож і цього разу зрада скасовується. А тепер вишенька на торті. Ухилянти мають платити вдвічі більше за послуги таксі. Кого ж вважати ухилянтом? Ну, того, хто не показав посвідчення учасника бойових дій. Принаймні так кажуть в деяких телеграм-каналах. Нещодавно там поширювали фото акції, яку нібито пропонує сервіс для замовлення авто «Уклон» в Одесі. Серед умов акції – знижка 50% для учасників бойових дій. А для ухилянтів – ну, ви вже чули. Як же перевірити подібну новину? Перш за все, варто звернутися до сайту та соцмереж «Уклону». І сюрприз! Там немає такого оголошення. У розділі акції також не публікували інформацію про запуск цієї ініціативи. До того ж, видається дивним, що в оголошенні не вказали термін дії акції. Наче дивне тільки це. Окрім цього, не кожен військовий може мати посвідчення учасника бойових дій, так зване УБД. Досить частими є випадки, коли навіть військові, які виконують бойові завдання на передових позиціях, не можуть отримати статус учасника бойових дій через різні причини, як от бюрократію. Тож такою акцією від «Уклон» могли б скористатись обмежена кількість військовослужбовців. Ну а ще не кожен чоловік може виконувати військовий обов'язок з різних причин. При цьому особа не буде вважатись ухилянтом. Статус ухилянта людини отримує за рішенням суду. І не забуваємо, що не всі чоловіки є військовозобов'язаними. Цей статус мають особи, які проходили військову службу, мають військову освіту або досягнули 25 років. Також чоловіки мають відстрочку від мобілізації в низці випадків. Тож, навіщо і хто поширює подібні фейки? Хто? Нескладно здогадатись. А от навіщо?
Фейкові оголошення часто спекулюють на соціальних проблемах, аби посилювати напругу в суспільстві. Вони викликають сильні емоції несправедливості, і коли ви їх бачите, хочеться якомога скоріше поставити гнівну реакцію і написати ще більш гнівний коментар. Тому мінімальне, що ви можете зробити, коли бачите подібне – почекати, чи новини з'являться в авторитетних медіа. Ну а якщо хочете тицяти комусь в обличчя аргументи і демонструвати аналітичний склад розуму, знайдіть сайт організації, від якої нібито це оголошення, та перевірте, чи є ця інформація на сайті. Також там можна знайти документи, що регулюють їхню роботу, з ними також можна ознайомитись. Та й загалом треба звертати увагу на будь-які деталі – застарілий логотип чи дизайн, відсутність дат, термінів тощо. А ще підписуйтесь на наш канал, ми додамо аргументів будь-якій вашій суперечці.